Уявіть собі, що це дуже давній, я б сказав, історичний об'єкт, тому що він позначений на картах часів Наполеона. От зараз повінь, річка, наповнилась, і я, якщо опущу весло, от вперся до дна, ми бачимо, півтора метри води. Літом, в час межені, тут буде сухо. Я скажу зразу, що це нормально. Це звичайна весняна повінь, і ми її дуже довго чекали. Остання велика повінь у нас була аж в 2014 році. Це нормальний ритм життя наших водойм. Повінь наповнює водою болота, як ми бачимо за нами, заплавні луки, і вони як губка утримують у собі запас води. Губки, якими всі користуються в ванні. От в природньому вигляді, не штучні, а природні, це от саме такі. Це дуже такі примітивні створіння. Є тепер гарна надія, що ця вода, яка затрималась тут, яка дійшла сюди навесні, затримається до літа і буде тепер живити нашу річку аж до самої осені.